Смерть у горах. Під час спуску з Говерли загинув турист. Ще одного вдалося врятувати. Рятувальники шукали їх близько 2 годин. Жителя Снятинщини супроводили до бази Заросляк. Іншого ж мандрівника знайшли згодом між Говерлівським водоспадом та синім маршрутом без ознак життя. Рятувальники намагалися реанімувати чоловіка, проте безуспішно. О 14:20 першою пошуково-рятувальною групою було знайдено заблукалого чоловіка 1994 року народження, жителя міста Снятин. Його було знайдено між синім та зеленим маршрутом у задовільному стані. О 14:50 першою пошуково-рятувальною групою між Говерлянським водоспадом та синім маршрутом було знайдено тіло без ознак життя другого туриста. Рятувальники намагалися проводити реанімаційні заходи, проте вони результату не дали. Тіло загиблого транспортували до підніжжя гори та передали працівникам поліції.